Мій братик Телезірка. Великий план. Мій тато має великий антикризовий план. Про деталі плану ми дізналися на екстреному родинному зібранні. Зібралася вся сімейка, татусь, мамуся, бабця з ланцелотом. Я, звичайно ж, і навіть наші близнята, хоч йому всього лише рік із хвостиком. Постукавши ложкою по столу та втихомиривши присутніх. Тато розпочав промову Дорогенькі мої, ми всі у великій скруті. Великі струдлі? перепитала бабця. Вона в нас трохи глухувата, і інколи чує щось не те. А що то за струдлі, синку, з маком, з маком я люблю, тільки не кажи, що за гросовим варенням, бо їх я ненавиджу. Я ж рота роззявив, що вона плете. Не буде ніяких струдлів, мамо. Я кажу, що ми у скруті. У нас велика криза, і нам потрібен великий антикризовий план, підвищив голос тато. О, вибач, синку, мовила, посміхаючись бабця. А то я ще собі подумала дивно, що Рональд зібрав нас усіх заради якихось струдлів, хай навіть і великих. Хоча, зрештою, всі твої ідеї дещо вражають, чи не так. Дякую, ви вмієте підбадьорити, холодно відказав татусь. Мама зітхнула. Тато насупився, пригладив бороду, а тоді продовжив. Ми маємо клопіт з грошима, і клопіт у тому, що грошей ми не маємо. На банківському рахунку в нас не залишилось нічого. Скажу чесно, у нас там навіть менше, ніж нічого. Як же може бути менше, ніж нічого? спантеличено перепитав я. Це називається овердрафт. Ніколасе пояснив ланцелот. Це означає, що ми заборгували гроші самому банку. Саме так, понуро мовив тато, а все через те, що сирочок та помідорця обходяться нам занадто дорого. Мамуся подивилася на тата з докором скільки разів тобі нагадувати, що наших близнят звати Джеймс і Ребека, а не сирочок і помідорця. Годі тобі, брендочко, втрутилася бабуся. Нам усім дуже подобаються ці жартівливі імена, до того ж, вони нагадують про чудесне народження маляток у бусику для доставки піци. Бачила б ти обличчя моїх друзів, коли я кажу їм, що мої онуки звуться сирочок і помідорця. А ось я не бажаю розважати ваших друзів іменами моїх дітей, різко відказала мама. І щоб я від вас більше не чула оцих ось сирочку, ой помідорцю, мої смачненькі ням-ням. Хоч як би ми їх не називали, спробував розрядити напругу тато, все одно вони обходяться нам занадто дорого. Вони забагато їдять, вони потребують надто багато одягу і переводять надто багато підгузків. Вони зроблять нас жебраками. То ти пропонуєш, щоб вони бігали голяка, обиралася мама. Звичайно ж, ні. Я хочу сказати, що ми мусимо щось із цим робити. Ну то де ж твій великий антикризовий струдяль, поцікавилася мама. Він у мене справді є, тріумфально мовив татусь. Тобто я маю на увазі антикризовий план. Їх навіть кілька я бачу декілька способів заробити гроші і декілька способів їх зекономити. Було видно, що татові слова стривожили маму, адже більшість його попередніх планів гарантовано приносили лише одне клопоти. Отже вів далі тато, ідея, як заробити гроші номер 1 ми продамо близнят. Мама мало зі стільця не впала. Як же можна продати сирочка? Це тільки припущення, квапливо відповів тато. Бачу, ця ідея вам не до вподоби. Мені зізнаюся, так само тоді. І це наступна пропозиція ми продамо Ніколаса. Тату. скрикнув я. Що її також ніхто не підтримує, добре заспокойтеся, зате наступна вам точно сподобається. Пропоную продати бабцю. Заради бога, роне, не витримала мама. Перестань розпродувати нашу сім'ю і запропонуй врешті-решт щось путнє. І не дивись так на мене, я теж не продаюся. Тата обвів усіх нас голодним поглядом. Він скидався на лиса у курнику. Не треба на нас так дивитись, перелякано мовила бабця. Ти нагадуєш канібала, який прикидає, хто з нас смачніший. О, добра ідея, зрадів татусь. Це може заощадити нам купу грошей. Ми можемо їсти одне одного і тоді зекономимо на харчах. Ну, то з кого почнемо? «Із з тебе гукнули ми хором. Ой ой, аж відсахнувся тато, вдаючи, що страшенно налякався. Годі, годі, я зрозумів ваш натяк. Більше так не жартуватиму. А тепер прошу всіх заспокоїтись і вислухати мене останній раз, тому що я справді маю великий план. Пропоную започаткувати фермерське господарство.